Доброго здоров'ячка! Низько зазьбом хочу маленько поговорити за фонетику. Конкретно за єну фонетичну специфіку села Кушниця, у котрому я низько є, слава Богу. Но, як ми знаємо, Кушниця підпадат під діалект Верхньої Боржави, авать, як ми його ще можемо знати, Сіверно-Мароморозький, про котрий характерний звук «і», котрий ми ще доста часто зустрічаємо у старшої челяди, но вже не у молодих. Гімн «Знаємося» така май видав нараз замітна різниця поміж різними діалектами Підкарпаття, ож в Ужанській долині то буде кунь, у Бережанській долині то буде кінь, та й у Кушниці, в принципі, ще донедавна був кінь. І далі на Мараморош зась кунь, а горі на верховину кінь. Но ми дуже-дуже чисто і файно ще чуємо цей звук, наприклад, ту недалеко в Березниках. Там як старша, так молода челядь плюс-мінус єнако ще виговорює звук «і». Вони кажуть «кінь», «хвіст», «міст», «підеме» і так далі, і так далі. Що інтересно, у Кушниці я вижу, ж ким майдале, тим майбільше молода челядь уже зачинать казати там і пенчистоє «і». Уже кажуть «кінь», «хвіст», «підеме» і так далі, і так далі. Но, що інтересно у цій специфіці, ж то та сама ситуація мала би бути і з префіксом старослов'янським «по щось там, щось там». Ну, наприклад. Наприклад, у Березниках уповідят кінь, та й уповідят підойми. Підойми, підонадій, і так далі, і так далі. Значить, кітюкушниці на місто ви того і постало, авать постає, май правильно був повісти, і, та чекало бися, що у Кушниці теж будуть казати підойми, наприклад, айбо у Кушниці уповідят пудойми. Пудойми, пудсадиня, пудонадій, при тому кінь, при тому хвіст. І це так доста, ну, нечекано, бо чекало бися, ж еволюція того звука в обох позиціях піде плюс-мінус єнако, а ту юнася розбігла. Так що сяк. Ну, і це, в принципі, усе, що хотів вам на низько розказати. Раз красно дякую, майтеся.